І про тактику росіян застосуванням керованих авіаційних бомб, чи небезпечніші вони за ракети, чим їх можна збивати, про це все детальніше поговоримо з Андрієм Крамаровим, військовим експертом, офіцером резерву повітряних сил Збройних сил України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Отже, російські військовики атакують Україну авіабомбами. Ця тактика замінила собою якби масовані ракетні удари, каже Наталія Гуменюк. Які наслідки таких дій ворога? Чим небезпечні керовані авіабомби? Дивіться, по-перше, це боєприпас, який є меншої точності. Спочатку, тому що це звичайна не керована авіабомба, які скидувалися по плану ще з бомбардувальників там типу Ту-95, грузилися до нього в бомбардувальні відсіки. От як знаєте, в часи ковровими бомбардуваннями, таких от в класичних часів Другої світової війни, саме в такому ж стилі. Повністю просто знищують міста, по яким вони запускаються. Саме небезпечне в тактиці того, як використовує їх ворог, те, що вони мають ще меншу точність, ніж їхні ракети, крилаті, там, наприклад, це Х-101, калібри. І при цьому вони несуть оцю, по суті, вся ця бомба, це є, і вона складається лише з своєї бойової частини, до неї прикріплюється абсолютно така архаїчна примітивна конструкція у вигляді крил з, як кажуть в нашому повітряних силах, з тих примірників, я так розумію, які вже мають на руках, з також примітивною, проте там системою GPS-навігації, і пілот, коли її випускає, він її випускає там, не по цілі, а що називається, їх випускає, знаєте, по певному сектору. І куди вона прилетить, особливо, коли їх використовують, от, наприклад, це і Запорізька область, Чернігівська, Сумська область, і була інформація про застосування таких боєприпасів. Є, мало прогнозованим, і все ж таки вони при влучанні несуть дуже великі руйнування, особливо це там те, що стосується, наприклад, житлової забудови. Тобто там будинок якийсь там, наприклад, п'ятиповерховий, такі декілька бомб можуть просто скласти повністю. А скажіть, будь ласка, які типи керованих авіабомб використовує зараз РФ? Тобто до яких своїх бомб вони додумалися, значить, оцю авіоніку чіпляти? Яка дальність максимальна їхньої дії, можливо, різних типів? Які системи наведення використовуються? GPS, так? І все. Дивіться, в них є два типи основних. Перший тип – це їх розробка п'ятирічної давнини. Бомба називається УПАП-1500. Вона є досить важкою, вона є достатньо технологічною. Проте, на щастя, у ворога їх не так багато. Тому що це новітнє озброєння, і всього, що в них є новітнє, воно поставлено на озброєння, проте вони його виробляли доволі невеликій кількості. І вона є сама дорога. За своїми конструктивними особливостями, зараз Росія, в принципі, втратила можливість їх виробляти, тому що там також використовувались певні західні комплектуючі. При цьому є інформація, що цю технологію керованих бомб, це звичайно ще радянська бомба, це ФАБ-250, ФАБ-500, здебільшого ФАБ-500, тому що їх більше всього було на озброєнні, на зберіганні. Звичайна некерована бомба, до якої прилаштовується конструкція, яка нагадує собою таку от рейкову рамну конструкцію. На цій рамі є крила, які дозволяють її скеровувати, і відповідно певний GPS-навігатор, який здійснює в принципі подальше керування для того, щоб довести її до точки. Як за повідомленнями, в тому числі нашого повітряного командування, цей GPS-навігатор є доволі примітивним. Скоріше за все, він використовується з певних приладів цивільних і просто використовується якби технологія подвійного призначення. Пане Юрію, ви нас чуєте? Пане Андрію, вибачте. На жаль, що зірвався зв'язок, так, напевно. Зараз почекаємо, буквально, я думаю, наші редактори щось зроблять і відновиться зв'язок з паном Андрієм Крамаровим.
Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Шкода, що проблеми зі зв'язком. Ми спробуємо відновити канал. Ну а поки що залишається тільки йти далі. І нарешті пан Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, повертається на зв'язок. Пан Андрію, радий, що відновили канал зв'язку. І продовжимо розмову. Дивіться, Юрій Ігнат каже, що Україна наразі не може нічого вдіяти з дощем керованих бомб наявними засобами. Чи є можливості хоча б зменшити ефективність керованих авіабомб, які використовує Росія? Дивіться, на жаль, оскільки ця технологія вона доволі примітивна, і дальність вони мають операційно до 50 кілометрів, тобто з відстані в 50 кілометрів до точки враження, від літака вже від'єднується даний боєприпас і відповідно спрямовується на ціль. Вони не залітають, самі літаки не залітають в радіус наявних у нас зараз систем протиповітряної оборони. Наша авіація, на жаль, також, вона ще радянські зразки, причому це зразки кінця 80-х років, в кращому випадку, і вони просто не мають ні радіолокаційних систем, ні ракетного озброєння, які дозволяють на великих відстанях, там більше, наприклад, 100 кілометрів, вражати ті літаки, оце Су-34, Су-35 здебільшого, з яких вони запускають ці авіабомби. Єдиними шляхами, тут я погоджуюсь абсолютно з паном Гнатом, є саме протидія засобам, тобто протидія літакам. Для такої протидії нам потрібне або краще йти, це зенітно-ракетні комплекси з ракетами великої дальності. Це там нам мають зараз надійти комплекси SM-5T і комплекс Patriot модифікації ПАК-3, там дальність комплекса SM-5T, і Patriot-а знаходиться в межах 150 кілометрів. Проте дивіться, знаходження поблизу з лінією розмежування або поблизу з кордоном, з яким знаходиться наш ворог, де розгортання там прямо поруч дивізіонів зенітно-ракетних військ є доволі небезпечним, тому що оці новітні комплекси вони будуть одразу ж становитися мішенью номер один. І тут більш гостро, звичайно, стоїть питання надання нам авіації, тому що сучасні зразки багатоцільових винищувачів західного зразка, там Єврофайтер, Тайфун або літак F-16, вони можуть збивати на відстані, збивати повітряні цілі, такі як також винищувач, бачити його, контролювати і збивати на відстані більше ніж 200 кілометрів, що дозволить цим літакам не заходити в зону враження ворожих систем протиповітряної оборони і відповідно ефективно боротися з оцими бомбардуваннями. Сама по собі бомба – це боєприпас. Його особливість полягає в тому, що реально засобів, яким по ним можна влучити, вони навіть теоретично відсутні. Угу. Тобто засобів збити саму бомбу у нас немає? Чи взагалі немає? Я вам скажу більше того, що в принципі в світі засобів, які цю бомбу здатні не просто збити, а навіть там, якщо вони теоретично в неї влучать і знешкодити, їх реально немає. Тому особливість цього боєприпасу. Питання в тому, що у нас зараз активне використання саме його в прифронтовій зоні, воно полягає в тому, що ворог може залітати. Це ж виключає застосування цих бомб трохи далі від лінії розмежування. Тому що тільки літак зайде в зону враження систем ППО, він одразу ж буде збити. А сам цей боєприпас, так, його особливість полягає в тому, що збити його, навіть там теоретично, ті ж там, наприклад, ізраїльські типу системи «Залізний купол», навіть, наскільки мені відомо, жодна система зенітно-ракетна, вона навіть не тестувалася проти такого виду боєприпасу. Угу. Якщо говорити про новітню зброю, яка надходить нам, зрештою, які рівні захисту можуть забезпечити комплекси Patriot? Яка далекобійність комплексів зараз в Україні? Які є, можливо, обмеження їхньої ефективності? Ну і які, нарешті, питання, на які комплекси нам потрібні реально?
Ну, дивіться, комплекс «Петріот» виводить нашу систему протиповітряної оборони насправді на новий рівень, тому що на даний момент у нас є зенітно-ракетні комплекси от західного зразка, це «Насамс» та «Арісті». Дальність роботи комплексу «Насамс» вона знаходиться до 25-30 кілометрів, це так званий комплекс ППО ближньої дії. Потім «Насамс» в комплектації «Арісті», ну, саме «Арісті» він є комплексом середньої дії, його дальність роботи по цілі до 50 кілометрів. Також у нас залишаються на озброєнні радянські зразки ЗРК «Бук-М1» з дальністю роботи 25-30 кілометрів відповідно. І комплекс С-300, які в нас, ну, комплекс С-300 насправді має широку номенклатуру ракет, але саме ті ракети, які знаходяться на озброєнні України, вони мають дальність до 75 кілометрів. Комплекс «Петріот» має в комплектації ПЕК-3, які нам саме мають надаватися, має дальність роботи до 150-160 кілометрів по повітряним цілям типу винищувач. Може збивати балістичні цілі. Це, от, наприклад, теж бомбардування з комплексів С-300 по нашому, наприклад, було нещодавно бомбардування Запоріжжя, тобто теоретично ракету С-300, яка випускається, цей комплекс на відстані до 25 кілометрів може здавати. І по аеробалістичних цілях він мало того, що відпрацьовує на цю дальність, в нього система захоплення цілі дуже цікава, тому що захоплює він із супутника на дуже великій дальності і відслідковує її. Пане Андрію, я вам дуже дякую. На жаль, час уже вичерпано. Дякую за розмову. Це Андрій Краморов, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ. Дякую вам, гарного дня.